Два трактори для харківської фірми-замовника розмитнюють сьогодні на Хмельницькій митниці. За словами головного держінспектора митного поста Хмельницький центральний Юрія Шуляка, розмитнення можна проводити без територіальної приналежності та без присутності власника. Митний кодекс України дозволяє проводити оформлення будь-якому суб'єкту Z, незалежно від того, де він акредитований, в будь-якому митному органі. Даний товар, даний вантаж належить підприємству, яке акредитоване, яке знаходиться в Харкові, в Харківській області. От підприємство розмістило даний вантаж на складі в Хмельницькій області, тому що, я так думаю, це пов'язано з логістичними якимись умовами. Їм тут зручніше, можливо, дане підприємство має тут земельні площі, обробляє і цю техніку буде використовувати тут. За його словами, декларування вантажів відбувається в електронному вигляді. Тобто всі документи приходять на електронну пошту та заводяться в систему. Автоматизована система управління ризиками перевіряє декларацію та видає результати. Після чого інспектор їде на опломбований митний склад, аби перевірити відповідність маркування на техніці із зазначеними даними у декларації. Далі техніка перевозиться з митного складу на звичайний, а ворота зачиняють та опломбовують двома пломбами – митниці та власника складу, каже Юрій Шуляк. Вартість одного із тракторів – 82 тисячі євро, іншого – 87 тисяч євро. Податки при цьому були сплачені за два трактора – 1 033 тисячі гривень. Ці гроші були спрямовані в державний бюджет. В даному випадку по ставка мита по цим тракторам складає 0%, тобто мито не сплачується, і сплачується ПДВ 20%. На митний склад відкритого типу приватної транспортної логістичної компанії у Волочиську з початку року прибуває чимало сільгосптехніки, переважно з європейських країн, зрідка з Китаю. Про це каже завідувач складом Ігор Робак. За його словами, замовники – великі фірми з міст-мільйонників зі всієї України, зокрема з Києва, Харкова, Сум. Прийшло через склад тракторів десь біля 10 штук, оприскою 4 штуки, маніту французького виробництва, то вони десь пройшло 6 штук. Техніка має свій оборот, ну, рух є, фірми придбавають, реалізовують, коротше, є рух по складу весь час. На митному складі нерозмитнений товар, який не підлягає оподаткуванню акцизним податком, може знаходитися 1095 днів, а акцизний – 365 днів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.